Слава Господу, дорога церква. Давид згадував за молодіжне зібрання в середу. Я так само, знаєте, хочу подякувати Господу. Перш за все, Господь нам положив на серце взяти таку цілодобову ланцюжкову молитву. І деякі цілі поклав. Перша була ціль, щоб Господь взагалі він ці молодіжні зібрання наповняв Духом Своїм Святим. Це була сама перша ціль. Друга була така ціль, щоб Господь він повертав тих, які були колись з нами. Ну, особисто в мене, я пам'ятаю, в дитинстві, коли вчився в недільній школі, було багато моїх, можна сказати, однокласників в недільній школі. І це діти так само віруючих батьків, але зараз ну, їх нема. Ні в церкві, ні де. Друга наша ціль була, щоб Господь таких дітей він повертав в церкву, повертав до народу Божого, тому що вони є діти його. І третя наша була така ціль молитви нашої, це те, щоб Господь він спасав тих, які є ще в світі, які взагалі не чули ніколи про Господа, які ще в темряві, щоб Господь він просвічав своїм світлом, ну і щоб ми були так само учасниками. І чого я сказав, що хочу подякувати Господу, тому що ми тільки понеділок молилися, кожен з нас він розумів, що після мене будуть люди молитися, до мене люди моляться. Хтось починав, хтось завершував. І знаєте, це було так просто дуже цікаво, дуже потужно, коли ти розумів, скільки багато людей вони задіяні в цьому. І, знаєте, наблизилася середа, молодіжне служіння. І я ще досі не можу забути це служіння. Як Господь, він сильно прийшов Духом Святим. Як Господь, просто, знаєте, він повів це служіння, слава Ісусу. І вже на першу потребу Господь вже дав свою відповідь, слава Йому. І другий момент, коли я дивлюся по залі, мої очі бачать тих, за яких я говорив, що була друга ціль, ті, які відступили від Господа, вони були присутні. Слава Ісусу! І третя ціль, так само ми молилися про цю третю ціль, і буквально от в п'ятницю в нас була підліткова така молитва, і на цій молитві була перший раз присутня одна людина, яка ніколи не ходила в церкву, яка ніколи, знаєте, сильно не стикалася з нами, з віруючими. І коли ми молилися, вона віддала своє серце Господу. Слава Ісусу! Знаєте, починати треба з маленького. Не треба щось таке велике зразу. Просто схилити коліна. 15 хвилин, 20 хвилин, півгодини. І Господь, він буде відповідати. Амінь. Амінь. І ми такого Бога віримо. І сьогодні, друзі, хотів би коротенько поділитися з нами такою думкою, яку Господь поклав мені на серце. Я про неї вже довший час роздумую. Це хотів би поділитися з нами про таке слово, як погляд. Погляд. Або як люди оглядаються, куди вони дивляться. От таке слово погляд. Взагалі, коли ми заходимо в Вікіпедію, Вікіпедія нам дає такі визначення на погляд. Взір або зір. Це засіб передачі інформації невербально. Ми подивилися і щось, якусь інформацію прийняли через наші очі до мозгу і потім далі нервову систему. Це говорить нам Вікіпедія. Але я сьогодні хотів би поговорити про те, як люди дивилися по Біблії. Про персонажів Біблії, куди вони дивилися, куди вони оглядалися, на що був їхній направлений взір. Я, знаєте, так собі, коли роздумував на цю тему, аж п'ять персонажів, звичайно, їх і набагато більше, але аж п'ять персонажів так вималювалося, які конкретно кудись дивилися, щось бачили і далі йшли, або взагалі вже потім нікуди не йшли. І перший персонаж, про якого ми зачитаємо, це буде книга «Післання до євреїв». Автор нам пише такі слова. Ми прочитаємо з 24-го тексту 11-ї глави. «Вірою Мойсей» – це перший чоловік, який кудись дивився. Мойсей. «Коли виріс, він відрікся зватися сином дочки фараонової». Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він нарушив, бачите, стільки багато, хотів страждати. Відрікся зватися. І дивіться, він наругу Христову, 26-й текст, вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. І задаємо питання, чому? І зразу відповідь дає Слово Боже. Бо він озирався на Божу нагороду. І 27-й текст, вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить.
І так перша людина, яка кудись дивилася, і який був потужний результат після того, як вона кудись дивилася, це Мойсей, чоловік Божий. Коли йому було 40 років, приблизно історики говорять, що він вийшов з Єгипту. Ми знаємо з вами по Біблії, знаємо, хто вчився в школі, що Єгипет – це було надпотужне царство. Воно було дуже багатим, там було дуже багато золота, там була родюча земля на берегах Нілу, там були дуже розумні люди, там були лікарі, там були жреці. Єгипет – це було просто щось таке в той час, як зараз, можливо, західні страни. Це щось було дуже таке, знаєте, потужне. І Мойсею була дана така привілегія – навчатися в Єгипті, в самих крутих університетах. Мойсею була привілегія навіть там оставатися, жити, заводити сім'ю. Ну, взагалі, дуже багато перспектив було для Мойсея. І хотілося б навіть, знаєте, так по-матеріальному, щоб воно і продовжилося. Мойсей, ти собі оставайся в Єгипті, ти колись був євреєм, ти можеш про це вже забувати, в тебе зараз буде єгипетське гражданство, все буде дуже добре. Але дивіться, як сильно говорить Писання про Мойсея. І це все завдяки тому, що чоловік щось бачив в своєму житті. Наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Представляєте, як сильно? Він готовий був краще піти в пустиню, краще страждати з народом Божим, відмовитися від цього такого всього, я б сказав би, в наш час дуже актуального. Тільки чому? Тому що людина кудись дивилася і правильно дивилася. Дивилася на Божу нагороду. Що таке Божа нагорода для Мойсея? Коли ми читаємо з вами далі, я буду цитувати 10 заповідей, ви пам'ятаєте? Ізраїльський народ виходить з єгипетської землі. Пізніше вони вспадковують цю обітовану землю. Стільки багато, знаєте, Мойсей чудес через нього Бог проявив. Виявляється, яка сильна Божа нагорода. А все могло би закінчити, якби Мойсей дивився би не туди. Якби Мойсей подивився би глибше в Єгипет, побачив там більше перспектив. І дивіться, написано 27-й текст, вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. А то ж такий невидимий, друзі. А ми з вами знаємо, це є Господь. Невидимий цей Господь, який на протязі цього всього відрізку, коли він був в Єгипті, я думаю, що Мойсей, він мав якесь таке просто томлення в серці. Ну да, це все добре, це навчання, ці лікарі, цей фараон, це все добре, але в серці було щось зовсім інше. І взір його був направлений на невидимого, на Божу нагороду, слава Господу, друзі. Я хотів би просто прославити Господа. Як сильно, як потужно він вивів цього чоловіка з Єгипту. Тільки із-за того, що він дивився туди, куди треба. На Божу нагороду і на невидимого, який пізніше його вів. Який пізніше поміг скали, воду просто дати для людей. Який пізніше стільки багато чудес явив. А це Господь, це наш Господь. І другий персонаж... Звичайно, не хотілося б говорити про цього персонажа, абсолютно, про те, куди він дивився. Не хотілося б навіть це згадувати, але це для нас потрібно, друзі. Тому що зараз ми живемо в такий час, де багато людей саме в такому стані, коли дивляться туди, куди не потрібно. І другий персонаж, Біблія нам відкриває про те, куди він оглянувся, подивився. Це книга «Буття», всім відома нам історія, 19 глава. Ми прочитаємо 17 тексту. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся поза себе і не затримуйся ніде в околиці». 24-й текст. «І Господь послав на Содом та Гомору дощ, сірки і вогню від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю, всіх мешканців міст, і рослинність землі». Дивіться, 26-й текст. Це цей другий персонаж, жінка. А жінка його, Лотова, озирнулася, оглянулася, подивилася, направила свій взір. Можна дуже багато підібрати таких подібних слів. Вона озирнулася позад нього і стала соляним стовпом. Така просто подія, про яку не хочеться читати. Настільки Господь сильно він виводить сім'ю Лотову. Люди беззаконні. Місто, яке жило в гріхах, в праздності. Біблія нам описує ці всі події. Господь просто бере Лота, посилає цих двох чоловіків. Вони виводять його з його дочками. Все добре, вони йдуть, доходять вже до місця, вже сонце сходить, Біблія нам каже. І тут щось стається. Лот йде далі, його дочки йдуть далі. Але чомусь Біблія каже, жінка просто вона озирнулася позаду себе. Дозволила собі зробити таке якесь... Чому вона так зробила, друзі? Просто озирнулася.
Ну добре, озирнулася, йди далі. Але дивіться, як Господь, Він сильно зреагував на те, куди вона озирнулася. Написано, миттю стала соляним стовпом. Так, як ішла, так і сталася соляним стовпом. Говорять люди, які їздять в Ізраїль, або були, Іванович, ви були в Ізраїлі, на Мертвому морі є багато цих соляних стовпів. Просто стоять. Ми не знаємо, чи є там жінка Лота, чи немає, але вони стоять. Так Господь покарав за те, що людина подивилася не туди, куди потрібно. І коли я собі так аналізував цих дві історії, коли ми говорили тільки що за Мойсея, чоловік вийшов з Єгипту. Навпаки, йому треба було озиратися назад, правда? Там вся перспектива, там навчання. Але він не оглядався, він дивився вперед на Божу нагороду. А тут та жінка свідомо знає, що Господь рятував її від смерті. Господь дав їй спасіння, з нею разом чоловік стоїть, з нею разом йдуть дві її дочки. Знає, що вже десь там щось, можливо, якась стихія робиться. Цей вогонь, який падає на Содом і Гомору. Це все вона усвідомлює, але чомусь вона просто оглядається. Оглядається назад на це Содом і Гомору, на кару Божу. Господь так миттю її поражає. Як багато, друзі, сьогодні ми в нашому житті, молодь, старші, підлітки, діти, ми дозволяємо собі дивитися туди, де Господь забороняє. Написано 16-17 текст, ми казали, рятуй свою душу і не оглядайся позад себе. Замітьте, коли жінка Лота, вона оглянулася, сталася ця кара, вона стала соляним стовпом. І коли ми подібно оглядаємося назад, на якесь, знаєте, світське щось, на якесь недобре, на якісь діла темряви, ще можливо щось, а йдемо по дорозі Христовій, йдемо по стежці Христовій, і коли ми оглядаємося назад, щось стається. А стається що? Ми просто стоїмо на місці, ми нікуди не йдемо. Ми просто стоїмо, і чим більше ми оглядаємося, тим більше ми мертвіємо. Чим більше ми оглядаємося, тим більше Господь, Він просто залишає нас, як цю жінку Лота. Він залишив, і вона стала соляним стовпом. Я сьогодні хотів би закликати, щоб ми ніколи собі не дозволяли, як ця жінка Лота, озиратися назад, озиратися на ці гріхи, звідки нас Господь вирвав, а тільки дивитися на Божу нагороду, тільки дивитися на Христа, а ніколи не озиратися позад себе. Третя думка і третій персонаж, він так само кудись дивився, він піднімав свій взір, і це дуже сильно, коли я читав цей псалом, він мені по-новому відкрився, я хотів поділитися разом з вами, це буде псалом 120-й, дуже відомий псалом. Дивіться, як каже Давид, цар Давид, який так само мав дуже багато знання, який так само дуже багато бачив Божих чудес, а він говорить перший текст 120-го псалма. «Свої очі я звожу куди, друзі? Десь назад дивлюся по струнах, ще кудись». Сильні слова, початок псалма. «Свої очі я звожу на гори. Звідки прийде мені допомога?» І дивіться, другий текст. «Від кого ж тобі прийде, Давид, допомога? Ти піднімаєш свій взір на гори, вверх. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не дрімає твій сторож». І п'ятий текст. «Господь, то твій сторож». Дивіться, який сильний початок. Да, ми бачимо по Біблії великий успіх Давида, стільки багато він роботи зробив, стільки багато він земель завоював, стільки багато Господь йому перемог дав. Ми це все читаємо, але чому? І дивіться, яка сильна думка. Тому що свої очі я звожу на гори. Я не дивлюся десь назад по сторонах, я не згадую, що мені зробив Саул. Я не згадую, як він зі мною поступав, я це все не згадую, це все позаду. Але свої очі я звожу на гори. І тільки звідти приходить мені допомога. Слава Господу, друзі, коли ми розпочинаємо наш день, коли ми розпочинаємо наш місяць, коли ми розпочинаємо, можливо, своє сімейне життя чи своє навчання, нехай Господь завжди нам дасть цей шанс звести свої очі на гори. Тільки там на горі, тільки, знаєте, де є Господь, тільки там є дійсно ця допомога. І тільки там, як Він говорить, коли ти зведеш свої очі на гори, побачиш Господа, помолися, відкриєш йому серце, за своїми словами, прийде ця допомога. Не захитається нога, буде Господь тебе стерегти. Амінь, Церква Божа. І сьогодні хай наш зір, він буде тільки вгору, тільки на Божу нагороду і тільки на невидимого. І третій персонаж, четвертий персонаж, Новий Завіт, ми переходимо. Коли Ісус Христос, він покликав своїх учеників, 12 їх було. І така подія, я не буду її зачитувати, але вони зайшли в човен з декількома учениками. І
І сталася велика буря. Ви пам'ятаєте цю історію, правда? Вони сідають до човна, море спокійне, все добре, вони пливуть, але стається велика буря на морі, Галілейському морі. А Ісуса з ними не було. І пізніше вони бачать Ісуса Христа. Ісус до них підходить, вони всі лякаються, а Петро, він щось робить. Він робить великий крок віри. Він виходить з цього човна і починає йти до Ісуса Христа. Але ще раз, знову та сама думка, він кудись дивиться. Він подивився по сторонах, подивився на цю велику бурю, подивився на цю воду, на ці хвилі, як далеко вже човен. Учні вже десь, може, відплили, бо це буря. А Ісус десь, і знаєте, відвівся його погляд. І що почалося, друзі? Ми всі це добре знаємо. Просто він почав тонути. Я думаю, він би втонув, якби не Ісус Христос. Це дуже сильна думка, друзі. Ми так само, знаєте, не раз ідемо, можна сказати, по воді. Дуже великі чудеса Господь являє, ісцеляє. Матеріальні наші всякі восполняє нужди, благословляє в церкві, але щось стається. Десь ми відводимо свій погляд. І навіть не помічаємо, як починаємо тонути. Як воно нас все починає захлястувати. Але в цьому всьому нам треба не забути самого головного, що є десь Ісус. Тільки нам треба підвести наш погляд. І Петро, він підводить свій погляд. Він кричить: «Господи, рятуй мене, я тону!» І Христос його бере за руку і ставить в човен. Слава Ісусу Христу! Коли буде щось таке подібне в нашому житті, да, можливо, прийде якась буря, наш погляд відвернеться на цю бурю, на ці блискавки. Ніколи не забувайте, що є рядом Ісус. Що є рядом той, який чує, тільки підніміть до нього свої очі, подивіться, а він простягне руку. Слава Ісусу Христу! І четверта, п'ята, останній персонаж Біблії, який так само мав погляд і щось бачив. Це, я зачитаю, це книга «Дії апостолів». Перший мученик Степан, той, який загинув дуже сильно страшною смертю. Я прочитаю з 55-го тексту 7-ї глави. Як з 54-го зачитаємо тексту. Як зачули це, вони запалилися гнівом в серцях своїх і скриготали зубами на нього. Представляєте, яка ситуація страшна? Степан сказав таке сильне слово, сповнене сили благодаті Духа Святого. Здається, люди, що вам заважає? То тут тільки остається просто каятися, просто плакати і приймати це слово, але вони заскриготали зубами. Просто таке зло в їхніх серцях, гнів. І 55-й текст. Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу і Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Та вони гучним голосом стали кричати і вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І ми знаємо цю історію, вони його вкаменували. Дивіться, яка сильна, який сильний погляд, який сильний взір серед того, коли на тебе вже беруть камні, коли тут стоять твої обічники, коли ти знаєш, що твоє життя закінчується. Степан, відверни свій погляд, собі тихенько плач, нікуди не дивися. Але Степан дивиться в небо. І небо не було закрите, друзі, слава Ісусу Христу. Небо було відчинене. Що він побачив? Він побачив Ісуса Христа, який стоїть праворуч уча. Слава Ісусу Христу! Ніхто, можливо, з нас не переживав такої біди, як Степан, такої смерті. І ми не знаємо, як далі буде наше життя. Але навіть і в такій ситуації, коли, знаєте, вкруг тебе твої обійчики, вкруг тебе ті, які готові на тебе камінь зарекинути, піднімаємо свій зір вгору, піднімаємо свій зір в небо, а Господь, він відкриє небо. Слава Ісусу Христу! І остання думка, яку я хотів би сказати, і ми будемо молитися, це те, як Писання, воно звертається до нас. До нас з вами, людей, християн. Як автори Писання, вони, Господь їм давав мудрості, вони зверталися до людей, куди їм дивитися. І те саме післання до євреїв. Я думаю, ми багато знаємо на пам'ять ці місця Писання. Ми відкриємо... Автор пише такі слова, прочитаємо з 12-ї глави, прочитаємо з першого тексту. Як сильно автор, просто він пише ці слова. Тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, людей, які дивилися правильно, людей, які мали погляди на Ісуса Христа, на невидимого. Там перед тим Мойсей згадується. Ще багато людей. І ми так само маємо цих свідків біля себе.
Він каже, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись другий текст на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Дивіться, які сильні слова. Біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Якби там було написано, ну, біжімо до якоїсь радості, біжімо до, ну, на якісь там, знаєте, веселощі, які будуть от перед нами на нашому путі, то це було б зовсім по-іншому звучало. Але написано, біжімо до боротьби, яка перед нами. Як так бігти до боротьби? Які, знаєте, платити якусь ціну, брати зброю духовну, воювати, боротьба. Що далі робити? І він каже, другий текст, біжіть до цієї боротьби, яка перед вами, але дивіться куди. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, який дійсно звершив це все, який нам може помогти, який цей прийняв Голгофський хрест, слава йому, друзі. Якби не Ісус Христос, ми сьогодні з вами були учасниками Його смерті. І сьогодні, коли, знаєте, наш погляд десь відвертається, десь ми дивимося назад, на Содом, на Гомору, на цей грішний світ, і вже не замічаємо, як ми стоїмо, нікуди не рухаємося. Господь каже, біжіть з терпеливістю до боротьби, біжіть, але не забувайте подивитися на начальника і звершителя віри. Це саме головне. Це саме головне. Можна бігти, можна йти, можна що хочеш робити, але коли ти не подивишся на начальника і звершителя віри, на Ісуса Христа, нічого не буде. Нічого не буде. І чому? Настане час, друзі, коли Писання нам змальовує таку картину, коли кожне око, воно щось побачить. Це буде судний день. Кожне око, воно побачить Ісуса Христа. І книга пророка Захарія, я не буду читати, пише такі слова. Будуть дивитися на кого? На того, кого прокололи. Але яка реакція буде? Будуть плакати і будуть ридати. Час закінчився. І сьогодні головна думка моєї проповіді. Дивися на Христа ще при житті. Дивися на Ісуса Христа ще при житті. Дивися на Його нагороду. Дивися на Його Голгофський хрест. Дивися на того, який завжди з тобою. Піднімай свої очі. Щоб не було потім, як пише пророк Захарія. Будуть дивитися на того, кого прокололи, але заридають. Все. Не буде вже це актуально. І сьогодні я хотів би, щоб ми молилися. Хто сьогодні сидить в цьому залі? Його погляд, можливо, десь відвернутий. Його погляд, можливо, десь вже взаді. Він дивиться туди, куди не потрібно. Можливо, да, він дивився нараз на Ісуса Христа, переживав, як Він рятує, як Він благословляє, як Він являє свої Божі чудеса. Але, можливо, ви тонете, як Петро, сьогодні є на цьому місці Ісус Христос. І небо є відкрите. І сьогодні я хотів би закликати нас до ревної молитви, щоб ми помолилися один за одного, Господи, направ мій зір. Направ мій зір, я ще живу на цій землі. Як сьогодні багато всяких різних моментів хочуть відвернути наш зір. Але наша молитва, Господи, направ мій зір. Налаштуй мій зір на Тебе, щоб мої ранки, всі мої початки, вони дійсно починалися, як Давида, на гори свої очі зводив чоловік, як Мойсей, який впереді бачив невидимого. Я хотів би закликати нас, церква, щоб ми зараз помолилися. Помолилися і просили Бога прощення, де ми дивимося по сторонах, де ми дивимося взад, і не замічаємо, як ми стоїмо. Давайте ми піднімемося і помолимося до нашого Господа. Боже наш Ісус, Боже наш Спаситель, Дух Святий,